Яка різниця між Другою світовою, тому що Друга світова війна почалася в 39-му році, 1 вересня. Її почали. А вітчизняна війна, коли на території вже Радянського Союзу почалися бойові дії, проголосили за вітчизняну війну. Велика вітчизняна війна зараз вже не діє такий термін. Це по-перше. По-друге, вона розпочалася 22 червня 41-го року, а Друга світова війна розпочалася 1 вересня 1939 року. Якщо брати взагалі Другу світову війну, вона почалась 1 вересня 1939 року. А що стосується Великої вітчизняної, якщо я не помиляюсь, 22 червня вона почалась в 4 ранку. Ну, зараз, в даний час, такої ситуації в країні, їх обов'язково і потрібно розділяти. Бо це є дуже велика різниця, де світова загалом, а де Велика вітчизняна війна. Вітчизняна, вона в більшості до України, і вона дуже має велике важливе значення і пам'ятати тих, хто що для нас зробив. По-перше, Другої світової війни було задіяно більше 35 країн світу. А це вже говорить про те, що це не Велика вітчизняна війна. Велика вітчизняна війна – це міф, який побудований комуністичною ерою.